7 квітня з 12 години компанія «Вода Донбасу» зменшила водопостачання Слов'янську на 50%. Тепер мешканці районів отримуватимуть її за розкладом. Решта міста, в свою чергу, буде мати воду з таким напором, що вода надходитиме лише до перших поверхів. Вода на город буде подаватися согласно графіку. Район Мирный и Дивный по нечетным числам, район ЖД вокзала по четным числам, поселок Черевковка на улице ниже улицы Ставропольской по четным числам, на улице ниже улицы Коммунальной по нечетным числам. На район Славтяжмаш вода будет подаваться 1,5-2 часа утром и 1,5-2 часа вечером. На остальные районы города вода будет подаваться с недостаточным давлением. Боржники відключатимуть. Розпочнуться рейди перевірок по мікрорайонах, які найбільше заборгували. Першим за списком йде залізничний мікрорайон. Центр міста також чекають перевірки. Проте поки Славміськводоканал не має наміру відключати усі багатоповерхівки через боржників. Загальна заборгованість з водопостачання та водовідведення мешканцями Слов'янська складає 5 мільйонів 226 гривень.